Україна обов'язково повернеться на всі тимчасово окуповані території і там знову відновиться нормальне життя. Про плани повернутися усюди, де нині ще перебуває ворог, і на територію Криму також говорив президент. Про це Зеленський заявив під час візиту до щойно деокупованого Ізюму. Про оновлені цифри звільненої української землі, а ще про позицію США щодо контрнаступу і про війну, яку дедалі більше відчувають і самі росіяни, принаймні у сусідній Білгородській області. Дивіться хроніку подій 202-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. До Криму повернеться повноцінне життя із поверненням туди України. Як це вже сталося на Харківщині. У день, коли незаконні російські суди штрафують та загратовують учасників кримського весілля, де лунала червона калина, про відновлення справедливості на півострові розповідає президент. Зеленський говорить про деокупацію на площі вже деокупованого Ізюму. А ще каже, що мешканці всіх тимчасово зайнятих ворогом територій обов'язково позбудуться омани російської пропаганди. Напевно, можна окупувати території нашої держави, але точно неможливо окупувати наш народ, українських людей. Напевно, можна промивати по телебаченню брехнею мозок людям, але точно неможливо це зробити з серцями українців. Україна давно чекала успіху в контрнаступі, але війна триває. І до повної перемоги нам потрібно чимало і часу, і терпіння. Адже нині наша лінія фронту – це 2500 кілометрів, з яких більш як на половині точаться бої. Про це говорить заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Уточнює дані щодо Харківщини. Каже, що від 6 вересня і станом на 14 вже звільнено близько 8,5 тисяч квадратних кілометрів та 388 населених пунктів. Процес триває і цифри також змінюються, але незмінним залишається інше. Люди вже на визволених територіях, які так довго чекали на повернення ЗСУ. Радость. Мы даже пирожков напекли. Как раз получилось, что они к нам подъехали, мы погостили тазиком пирожков. Легче стало. Главное, что с неба ничего не прилетало. І для цього нам потрібні сучасні системи ППО і більше зброї, щоб вигнати з нашої землі окупантів. І найближчими днями США оприлюднять деталі нового пакета військової допомоги Україні. Про це заявили у Білому домі. Зауважили, що ЗСУ ефективно використали вже надане озброєння під час контрнаступальних операцій. Чи пройшла Україна переломний момент у війні? Президент Сполучених Штатів утримується від однозначного прогнозу, але відзначає нинішні здобутки нашої армії. Це питання без відповіді. Важко сказати. Зрозуміло, що українці досягли значного прогресу. Я думаю, що це тривалий шлях. Тривалий шлях, на якому Україна використовує всі можливі засоби і використовує вкрай дієво. Про український контрнаступ говорять у Пентагоні. Не деталізують, яку саме інформацію надають ЗСУ, щоби ті швидше визволяли окуповані території. Але наголошують, контакт з українськими партнерами постійний, і всі наші потреби США відомі. І з огляду на дієвість допомоги росіян чекатимуть щодень нові несподіванки. Ми бачили, як українці демонструють надзвичайну здатність адаптуватися та вкрай ефективно використовувати свої бойові можливості. Тож для нас не дивно, що вони просувалися настільки швидко. Українці також продемонстрували надзвичайну здатність використовувати всі засоби на полі бою. І нинішній контрнаступ на Харківщині не є винятком. Я думаю, якщо хтось був здивований, виходячи з тих повідомлень, які ми бачили щодо реакції російських військових, то, мабуть, здивовані були саме росіяни. Країні окупантів взагалі час звикати до здивування та несподіванок. Наприклад, у Білгородській області чомусь знову відчувають війну, якої, згідно з російським законодавством, взагалі ніхто не оголошував. Десь вона присутня незримо, як от вагоном-рефрижератором, заповненим вантажем 200. Сука, вот эта хуйта, походу, блядь, и воняет на весь район, блядь. Уже, сука, неделю стоит, вот этот вагон, блядь, и воняет,
А десь мешканці майбутньої Білгородської Народної Республіки бачать розпочату їхньою країною війну на власні очі. Прилет в село Красный Хутор. Вот, в центр села. Йопересети. За минулу добу не встигнуть втекти з української території ще 350 окупантів. Також знищено 5 російських танків, 3 бойові броньовані машини, 11 артилерійських систем, 2 системи протиповітряної оборони, 3 одиниці спецтехніки та 32 одиниці автомобільної техніки. Підбито ще 4 ворожих безпілотники, 2 гелікоптери та 2 літаки. А які на вигляд збиті ворожі пташки на землі демонструють наші захисники і навіть розповідають цілком таємну інформацію, як завдяки ретельним тренуванням на базах НАТО для примусової посадки ворожого винищувача інколи навіть не потрібен стінгер чи система ППО. Він в небі такий маленький, поняв? Папка збив з ПМа самоліт. Самоліт збив, блядь, ПМом. Ти можеш це уявити собі? Пів-пів. Олексій Пасак, 5 канал.